кольорового телебачення. Тому увага, громадо, ми вирушаємо з вами за куліси естради. Екземплярів небагато, наші ціни невисокі, бережіть свої зарплати. Пропоную вам одразу вести потрібні кидати, бо тут є ніхто зібратися за гроші свого тата. За гроші депутата, та невелика втрата, то забули, що за гроші їм таланти придбати. Тепер, по суті, так не забути, ми подивимося на тих, у кого губи надути. Пам'ятаєте, що зірка це є скупчення газів, і світиться вона далеко не від стразів. Та давайте радійте, наші зірки розцінки, по суті, наші зірки вміють тільки пити. Ну так. Ласкаво просимо в свою, ласкаво просимо в свою. Ласкаво просимо в свою, давай, просимо в свою. Просимо в свою. Ласкаво просимо в свою. Увага усі, це новий дебіт. Звигляду ви скажете, що це чоловік. Та не дамо дуже сильно доплатити звик. Можливо, він не знав, що вихід це не хід. Але так знали ви, і не гадали ви. Орієнтація його дає йому плоди. Та це не найкраще, що і в нашій страті. Ми навчилися брехати, що ми дуже багаті. По суті, ми зводимо кінці з кінцями. Та не ці кінці, не червоніти даму. Треба постаратися, щоб в тілі показатися. Вміння це у нас називається... Ласкаво просимо в цю, всі а ми просимо в цю. Ласкаво просимо в цю, давай, просимо в цю. Просимо в цю. Ласкаво просимо в цю, давай. І тільки у нас ви побачите сьогодні. І є, що про це крокодилів і душі. Ласкаво просимо в цирк, а ми просимо в цирк. Всі у цирк! І ла-па-па, ла-па-па.